У Хмельницькому попрощалися з військовослужбовцем підполковником Миколою М. Ґрунтом. Військовослужбовці Хмельницького районного територіального центру комплектування здали кров для потребуючих, якої крові не вистачає у центрі. Особи, які зареєстрували інвалідність цього року, можуть безкоштовно отримати матеріально-технічне забезпечення. Як це зробити? У Хмельницькому попрощалися з військовослужбовцем підполковником Миколою М. Ґрунтом. Він загинув 29 червня під час виконання службового обов'язку на Київщині, розповів Суспільному побратим загиблого Анатолій. За його словами, 35-річний Микола М. Ґрунт був кадровим офіцером та служив у військовій службі правопорядку. Поховали Миколу М. Ґрунта на Алеї Слави міського кладовища мікрорайону Ракове. 18 військовослужбовців Хмельницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки прийшли у центр служби крові, аби здати кров. Робить це уп'яте військовослужбовець Антон. Я вирішив долучитись до донорства, тому що це дуже важливо, особливо в наш час, в нашій країні. І як представник ЗСУ хотілося б показати приклад. Кожен грам, мілілітр має зараз вирішальну роль порятунку наших бійців. Хмельницький центр служби крові постійно потребує крові групи «Резус-мінус», розповів заступник директора центру Ярослав Столяр. За його словами, потреба в компонентах крові для військових та цивільних зросла через повномасштабне вторгнення Росії. Особливо це 4-мінус і 3-мінус, які сьогодні, така є, існує нагальна потреба в них. Люди, розуміючи цю проблему, завжди йдуть, відкликаються. Пішла гарна тенденція така, я називаю це, коли колективи приходять. З початком вторгнення Росії організовано здають кров військові Хмельницького районного територіального центру комплектування втретє, розповідає військовослужбовець Олександр. Вони і раніше здавали кров та долучалися до донорства, але на сьогоднішній день це є більше важливо. Ми розуміємо, що ця кров може врятувати життя не тільки наших побратимів, які виконують бойові завдання в районах проведення бойових дій, а й цивільного населення. Ярослав Столяр розповідає, як потрібно готуватися до здачі крові. Легенький сніданок, тільки в ньому виключити молочні продукти і жирне, тому що молочні продукти аналізи спотворюють. Алкоголь, звичайно, за 72 години до цієї дати здачі крові не вживати. Курців завжди ми попереджуємо, що до здачі і після здачі за 2 години теж не курити. За словами військового Олександра, цього разу військовослужбовці центру комплектування здали більше 8 літрів крові. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 43 137 000 гривень в цьому році Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю України витратить на забезпечення засобами реабілітації інвалідів на Хмельниччині. Про це Суспільному розповів голова Хмельницького обласного відділення фонду Василь Карапозюк. За його словами, за державні кошти люди, які отримали інвалідність в цьому році, жителі Хмельницької області чи переселенці, можуть отримати візки, протези чи інші речі, які передбачає група інвалідності. Зараз на Хмельниччині проживає 147 тисяч людей з інвалідністю, розповідає голова обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Василь Карапозюк. За його словами, усі вони занесені в електронну базу. За потребою на отримання чи ремонт обладнання можуть подати заяву онлайн, і Фонд соціального захисту інвалідів протягом 3 днів надає електронну довідку. Щодня у фонд звертається близько 70 людей з області. І людина може сама вибирає собі те підприємство, яке вона бажає, щоб її це підприємство забезпечили тим чи іншим засобом. Підприємство виготовило вироби, забезпечило людину, дає нам акти виконаних робіт, після чого ми підприємство оплачуємо вартість тих чи інших виробів. Голова правління громадської організації «Світ без бар'єрів» Віктор Кучер 4 роки тому отримав для пересування візок-скутер. Сьогодні прийшов отримати довідку для його ремонту. Каже, процедура наразі більш спрощена. Раніше всі питання проходили через управління соцзахисту, змінили трошки законодавство, все напряму через фонд соціального захисту людей з інвалідністю. Так як ми зверталися в управління соцзахисту, потім вони всі документи все одно направляли на фонд. І це займало просто додатковий час. Вимушені переселенці з інвалідністю мають надати фонду довідку внутрішньо переміщеної особи, аби отримати засоби для реабілітації. Хмельницьке державне протезно-ортопедичне підприємство – один із закладів, що займається виготовленням протезів, ортезів, бандажів та ортопедичного взуття людям з інвалідністю. Крім того, тут за державні кошти люди, які отримали інвалідність, проходять реабілітацію. Руслан Гуменюк в тому році втратив обидві кінцівки, зараз пересувається на протезах і вже втретє проходить реабілітацію.
Я був от в серпні місяці, в лютому мене пригласили, мені зробили пультоприйомники. І тепер я раз оп'ять приїхав. Підприємство за місяць виготовляє 250-350 пар ортопедичного взуття. Протезів залежно від людей, які їх потребують, розповідає заступник директора Володимир Кльорик. Виготовлення протезів, за його словами, не має чітких часових рамок. В залежності від складності протеза до двох неділь. Якщо в нас на стаціонарі перебувають, то 21 день. Людина, щоб освоїти і могла почати працювати і ходити в цьому протезі. Володимир Кльорик говорить, до людей, які не мають змоги пересуватися, працівники можуть приїхати, зробити заміри для виробу або забрати на реабілітацію в стаціонарі. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Станом на 4 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 36200 російських військових. Противник втратив 1589 танків та 3754 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 804 артилерійських систем та 246 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 187 гелікоптерів та 144 крилатих ракет. За 131 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Маріуполь – реальність до. У Хмельницькому обласному художньому музеї відкрилась фотовиставка фотографа з Маріуполя. Безпека на воді. У Хмельницькому навчали надавати першу меддопомогу потопаючому. Волонтерять усі разом. Впродовж 8 років родина допомагає Збройним силам України. 50 світлин фотохудожника з Маріуполя Артема Березнева представлені у Хмельницькому обласному художньому музеї. До Хмельницького автор світлин разом із родиною переїхав на початку березня і одразу знайшов друзів по хобі. Мені запропонували прийти в Хмельницький клуб фотографів, познайомились з місцевими фотографами, сподобались роботи, ми зустрілись з директоркою і вона запропонувала зробити персональну виставку. До війни Артем працював на заводі, тому, каже, на світлинах можна побачити знімки підприємства. Це тематика міста Маріуполя до тимчасової окупації. Це переважно у нас два підприємства, це заводи. Тут ми бачимо заводську тематику, але є і багато моря, багато степу, все це об'єднує Маріуполь. Це і морські пейзажі, і лімани, і завод, і вулиці міста, і захід сонця. Це все передає загальну картину. Підтримати автора світлин прийшла його родичка Ганна, яка з 2004 року жила в Маріуполі. Споглядаючи світлини, згадує мирне життя, але, каже, не забуває, що довелося пережити. Ми півтора місяця в погребі сиділи, через вікно туди лазили. Ой, страшно. Яким було ваше життя тоді? Прекрасно було, прекрасно. А ці прийшли, як вони себе називають, освободителі. Вони освободили нас від хорошого життя. Жалко було лишати все там. З двома сумками поїхали і з двома сумками двоє котів. Гурт «Забавка» і «Дмитрик» на фотовиставці виконують свої музичні твори, які написані від початку повномасштабного вторгнення. Я здавалася серед ночі, заглядав в прірву на краю, не дивися в мої очі. Хмельничанка Олена каже, регулярно відвідує обласний художній музей. Розповідає свої враження від фотовиставки. Чудовий збір матеріалу, вражає своєю відкритістю, образністю. Дивує те, що автор з простих, як би мовити, таких пейзажів, сюжетів, доносить щось своє. Жаль, що не була в Маріуполі до війни і мрію, щоб все відбулося якнайкраще, якнайшвидше. Окрім фотосвітлин, каже науковиця обласного художнього музею Ольга Нікітіна, відвідувачі зможуть переглянути короткометражний авторський фільм Артема Березнева «Амнезія». Можливо, комусь сьогодні хочеться втратити цю пам'ять, втратити пам'ять про біль, про те горе, яке ми переживаємо вже котрий місяць війни. Проте амнезія не про біль.
Вона про те, що навіть після пережитого потрібно повернутися і любити це місто, відбудовувати його і дарувати йому прекрасну, щасливу подальшу долю. Триватиме фотовиставка до кінця місяця. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Як врятувати потопаючого та надати йому першу допомогу, навчали відпочивальники, представники Червоного Хреста разом з поліцією і рятувальниками. Людина без кисню має прожити від 3 до 5 хвилин. Тобто 3-5 хвилин кисень поступає в мозок і мозок починає відмирати. На несанкціонованому пляжі в мікрорайоні Дуби відпочиваю вперше, каже Сергій. Вже один раз рятував людині життя, тому до цього відношуся доволі відповідально. Водойму у мікрорайоні Дубове потрібно облаштувати для купання, розповідає Олена, яка прийшла відпочивати на ставок. 11 років ми тут мешкаємо і кожен рік тут всі купаються. Нема ні хазяїна, який би зробив дамбу. Тут вода кожен рік уходить, заростає, нема кому почистити. Дітей куча відпочиває, тут треба цим ставком зайнятися. Плавати вміє, каже 8-річний Назар. Я вмію, мене діда вчить. Я сам, звісно, не ходжу, бабушка не пускає, чого мені самому ходити. За словами начальниці сектору ювенальної превенції Хмельницького районного управління Наталії Ковалевської, минулого року на цій водоймі втопився неповнолітній. Цього року з нещасних випадків, зафіксованих за участю дітей, не було. Минулорічному на даному ставку був зафіксований нещасний випадок за участю неповнолітнього, який мав летальний наслідок. Міський пляж – єдине санкціоноване місце для купання у Хмельницькому, розповідає начальник відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби з надзвичайних ситуацій області Дмитро Урунов. В цьому місці, де ми сьогодні проводимо цей рейд, на жаль, вже є один потопельник в цьому році і також був один в тому році. Основні вимоги для людей, які знаходяться на водних об'єктах. Перше – не залишати дітей без нагляду. Друге – не купатись в стані алкогольного сп'яніння. Третє – не запливати на глибину. І четверте – заборонено купатись в непристосованих для того місцях. Навчала людей надавати першу домедичну допомогу, розповідає інструктор з першої допомоги Товариства Червоного Хреста України у Хмельницькому Ілона Мішан. Хочемо надати інформацію людям, які можуть забезпечити себе і своїх рідних в тих ситуаціях, які можуть бути на річці. Тобто це серцево-легенева реанімація при тому, якщо є потопельник. Це перші хвилини або ж життя, або ж смерті людини. Відповідно, навчаємо тому, як надати першу допомогу. Коли людина надихає, їй потрібно провести 5 рятувальних вдихів, каже Ілона Мішан. Надалі потрібно робити натиски на грудину людини, потрібно робити це ритмічно, бажано рахуючи до 10, відповідно так, аби було за ритмом серця. За словами Дмитра Урунова, з початку купального сезону на території області потонули 11 людей, з них 7 з Хмельницького району. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. У цій родині волонтерять навіть діти. Тато Олександр Попов – керівник та волонтер громадської організації «Мистецька сотня Гайдамаки». Мама – солістка Хмельницького муніципального естрадно-духового оркестру, волонтерка Марина Українець. 12-річний син Данило та наймолодша хмельницька волонтерка – 4-річна Єва. Хмельниченка – солістка муніципального естрадно-духового оркестру Марина Українець, волонтерка з 8-річним стажем. Про початок своєї волонтерської діяльності говорить так. Я особисто почала займатися волонтерством з приходом війни в нашу країну ще з 2014 року. Спочатку це були благодійні концерти на підтримку Збройних сил України в нашому місті. Потім об'єдналася така волонтерська сім'я з артистів Хмельниччини. І ми почали їздити по військових шпиталях, по військових полігонах, по частинах, щоб підняти бойовий дух нашим хлопцям. І в 2015 році в березні ми вперше поїхали в зону бойових дій. Під час однієї з таких поїздок на схід у місті Сєвєродонецьку хмельницька волонтерка познайомилася з вінницьким волонтером. Олександр розповідає, у 2015-му вони побралися. Відтоді об'єднали свої зусилля у громадській організації «Мистецька сотня Гайдамаки». У 2015 році ми створили об'єднання волонтерів «Мистецьку сотню Гайдамаки». З початком війни, от цієї
дуже небезпечної фази, скажімо, та, яка зараз йде, ми знову включилися максимально. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну мистецька сотня Гайдамаку об'єдналася з іншими хмельницькими волонтерами і стала частиною громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Олександр розповідає, двічі на тиждень їздять на передову у Донецьку, Луганську та Харківську області. Від лютого вже зробили 30 поїздок. Такий важкий напрямок. Так що, слава Богу, їздимо, Бог з нами, він нам допомагає проїжджати, то, що дуже важке, тому що навіть на цю поїздку у нас є евакуація двох автомобілів. Ми їздимо завжди не по підрозділам, ми їздимо по позиціях. Війна дуже важка, і страх він є, і він, не вірте, що його немає, він є у кожного з нас. Марина говорить, волонтери доставляють на передову усе, що потребують українські воїни – від автомобілів та обладнання до посилок з дому. Кошти на необхідне збирають під час благодійних концертів та ярмарків. Розповідає, мистецька сотня Гайдамаки тісно співпрацює з закордонними волонтерськими організаціями. Ми ці кошти одразу реалізовуємо. Ми з чоловіком моїм сідаємо в наш славнозвісний Гайдамак і їдемо закупляти все те, що хлопці просяться, і магазини, і базари, і десь за кордону щось замовляємо. З початком вторгнення повномасштабного волонтерство стало відрізнятися. Так, воно стало більш активнішим і майже цілодобовим. Марина та Саша виховують двох дітей – сина та доньку. Мама каже, волонтерська діяльність – це спільна справа усієї родини. Даня приймає активну участь у всіх моїх благодійних концертах зі скринькою в руках. Він постійно в рядах волонтерів. Єва – це активістка. Куди б я не йшла, вона постійно зі мною. Що б я не робила, які б я там якісь посилочки складаю, вона все мені хоче допомогти. Я мрію про те, щоб війна закінчилася. Я мрію, щоб всі діти жили в мирі. Наталія Паляниця, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наприкінці лютого приватний підприємець Михайло Івонін залишився в Родонецьк та переїхав до Кам'янець-Подільського. Каже, думав про відновлення підприємницької діяльності, якою займався в Сєвєродонецьку. Втім, не склалося. Само производство у нас. Саме виробництво у нас і великовантажне, і та хімічне виробництво було, яке потребує реакторів синтезу, дозвільних документів, витяжок, лабораторій. Тож Михайло Івонін знайшов новий для себе напрямок. Говорить, сама війна підказала, куди рухатися далі. Наші города. Оскільки наші міста зараз руйнують, то доведеться поновлювати це все, і відновлювати треба швидко. Звідси виникла ідея створення екологічно чистих і зручних для життя будиночків, які швидко будуються. Чистих, удобних для житті. Два місяці роботи над конструкцією та проєктом, і перший будиночок готовий до експлуатації. В ньому зараз і розміщується офіс будівельної фірми приватного підприємця. Можна легко, без будь-якої підготовки і без якихось кранів побудувати. Може збудувати кожна людина. І друге, конструкція самого будиночка не передбачає те, що потрібно робити зовнішню та внутрішню обробку. Такі будиночки можуть бути будь-якими за площею та поверховості. Збираються вони як лего-конструктор, швидко та легко, розповідає підприємець. Наразі на будівельному виробництві Михайла Івоніна працює 6 вимушених переселенців з Сєвєродонецька. Разом з ними вже доробили конструкцію, докупили необхідне обладнання і готові до замовлень. Олена Коновалова, новини на Суспільному, Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.